Обітницю мовчання скасовано. Тепер про вибори говорять не лише під час виборів. До прикладу, органи прокуратури звітують. За порушення під час виборчого процесу 2015-го винесено 4 обвинувальні висновки. Зокрема, за підробку документів та голосування за себе та за іншу особу. Ще 3 справи досі знаходяться на стадії розслідування, тому що потребують проведення довготривалих ревізій. Загалом на Хмельниччині було зареєстровано більше сотні заяв громадян про порушення під час виборів. Ми не можемо не реагувати на повідомлення громадськості про виявлені порушення. Ми реагуємо тим, чим ми можемо, в спосіб реєстрації кримінального провадження. Але в рамках кримінального провадження не всі факти, які надаються вами, підтверджуються. Чи ці ознаки можуть не містити, то дії цих осіб можуть не містити ознаки кримінального правопорушення, можуть містити тільки адміністративного. Таких фактів притягнення до адмінвідповідальності через виборчі порушення на Хмельниччині зареєстровано 12. Причому порушникам призначають зазвичай невеликі штрафи. Громадські активісти констатують, фактів незаконної агітації та підкупу виборців на Хмельниччині вистачало. Проте у таких випадках зібрати доказову базу фактично неможливо, бо свідчити ніхто, як правило, не хоче. Це дуже мало, 12, але це, можна сказати, один з найбільших показників по Україні, тому що у нас взагалі практика, це теж зумовлено тим, що є, ми говорили, є проблеми з самим викладом статей, тобто там є дуже багато прогалин. Попереду вибори у 4 новостворених об'єднаних тергромадах Хмельниччини, які відбудуться уже цьогоріч, 18 грудня. Громадські активісти кажуть, поки там затища, агітувати швидше за все почнуть за тиждень до дати виборів. Правоохоронці ж запевняють, до роботи на виборах готові. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.